армии ничего не было. Армия кто где? Народ. За їм большое спасибо. Це організатори фотовиставки, присвяченої боям за Іловайськ. До Одеси вони привезли 60 світлин, авторами яких є 4 військові фотокореспонденти, які перебували на той момент в Іловайську. На кадрах можна побачити усю хронологію подій: вхід військових захисників у місто, боротьба за нього та вихід. Вона проводилася ще в 2015 році, в першу годовщину Іловайська в Києві. Потім ця виставка приїхала більше, ніж пів України і більше, ніж пів Європи. І на сьогоднішній день спасибо моїм огромне побратимам, коли став вопрос про вшановування пам'яті Іловайська, загиблих в Іловайську. Я позвонила ребятам, ребята швидко зібрали виставку і відправили нам сюди, в Одесу. На відкритті виставки були присутні безпосередні учасники боїв за Іловайськ. Серед них на той час командир ротно-тактичної групи «Південь» зведеного підрозділу, створеного 17-ю танковою та 93-ю механізованої бригад, Андрій Кашуба. Коли ми там були, там был как один день. Мы не фотографировались, мы не позировали. У нас даже были с собой даже какие-то телефоны. Мы даже друг, ну, не до этого было. А вот благодаря им, этим всем вот, вот, людям, фотографам, мы вот это действительно сейчас это видим. Данные фотографии, они реалистичны. Они реально показывают эту минуту, эту секунду этого боя, этой ситуации, этого города. Фотовиставка, присвячена боям за Іловайськ, розміщена в Одеському військово-історичному музеї. Триватиме до 15 вересня. Сергій Козачинський, Борис Міслівцев. Новини на Суспільному. Одеса.